Доброго дня, 13.30. На Суспільному мовнику «Я Поділля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Обстежувати підвали житлових багатоквартирних будинків почали у Хмельницькому. Такі перевірки проводять щороку з настанням холодів, каже головний фахівець Хмельницького міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Ярослав Шевцов. Що і як перевіряють в підвалах житлових будинків, бачила наша знімальна група. Це будинок на вулиці Соборний, 56. Сьогодні працівники міськрайонного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій обстежують тут підвал. Обхід роблять разом з працівниками управляючої муніципальної компанії «Центральна». Перевіряють справність електромережі, дверей та вікон, чистоту тощо, каже головний фахівець надзвичайник Ярослав Шевцов. Є незначні порушення по електромережі, там скрутки, а так в цілому підвал чистий, прибраний, двері зачинені, приємки зачинені, ніде на шляхах евакуації немає сторонніх матеріалів, так що в цілому стан даного підвалу є задовільний. Майстри ОМК «Центральна» обслуговують 4 дільниці з різною кількістю будинків. Майстер дільниці Анатолій Закорчений відповідає за 46 будинків, 38 з яких мають підвали. Додає, виїжджають на той чи інший об'єкт на вимогу перевіряючих служб. Вимоги, в першу чергу, це протипожежна безпека, щоб не було ніякого хламу. От, регулярно проводиться прибирання підвалів. Регулярно як? Положено два рази на рік проводити, будемо так сказати, капітальне прибирання підвалів. От. Що воно і проводиться. Ну, а що стосується перевірок, то вони теж у нас проводяться регулярно. Обстеження підвалів проводять також з метою запобігання виникнення пожеж, додає Ярослав Шевцов. Бувають випадки, що особи без постійного місця проживання зламують замки, залазять в підвали, розводять тут багаття і є непоодинокі випадки, що виникають пожежі в підвалах житлових будинків. Дивимося, щоб пожежна безпека в даних підвалах відповідала вимогам. Леся Боровець, Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Каталог раритетів музейної колекції випустили до 90-річчя Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Про це повідомила заступниця директора закладу Тетяна Смолій. Тут представлені також найкращі предмети з різних груп зберігання. Це і предмети археології, етнографії, історичні пам'ятки, природи та сакральні. Найкраще все, що у нас є в цій книзі. Крім того, для того, щоб люди, тому що не всі предмети представлені на експозиції, ми зробили тимчасову виставку саме цих раритетів, і вони представлені в фойє нашого музею. І до кінця року всі бажаючі наші відвідувачі зможуть оглянути ці предмети. Вони представлені в тимчасовій експозиції з музейних раритетів. Програму з назвою «Музика Швеції» презентують сьогодні в Хмельницькій обласній філармонії. Про це розповів диригент зі Швеції, професор Львівської національної академії імені Миколи Лисенка Даніель Хансон. Разом із камерним оркестром він підготував концертну програму, в якій звучатимуть твори шведських композиторів. Ми будемо грати виключно шведську музику. І це новий гарний досвід не лише для хмельничан, але й для самого оркестру. Ми будемо грати музику Ернста, Рема, Вірена, Версена, Атенберга. Найбільш цікавий і унікальний твір, який ми будемо виконувати, це твір Стенхамера, який має назву «Квартет номер 5». Але він має обробку датського композитора Карла Нільсона. До 200-річчя музею Меджибіській фортеці відбудуться екскурсії до підземелля в рамках святкування 5-ї гарбузової ночі. Це й буде родзинкою заходу, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, кожного року програма оновлюється. Цього разу відвідувачів чекають різні локації і майстер-класи. Меджибіські фортеці вже в п'ятий раз відзначається таке етнографічне дійство, яке ми самі назвали «Гарбузова ніч» у Меджибіському замку. Це такий наш варіант відродження українського етносу, української міфології. Це не тільки гарбуз, який, кажуть, є символом цього свята, але це і все те, які казки розповідали нам, які ми читали в дитинстві, які, мабуть, що і зараз популяризуються. Тому тут буде обов'язково і вій, і мавки. Локацій буде багато, ми кожен раз оновлюємо програму, і в цей раз, окрім традиційних наших конкурсів, ми розпочинаємо підготовку на наступний рік. Ми хочемо провести лицарський дитячий турнір, фестиваль спеціально для дітей.
Завершиться програма вечірнім фаєр-шоу, додає Олег Погорілець. У Хмельницькому самостійно готується до першого етапу Кубку світу заслужений майстер спорту України з велоспорту Ганна Соловей. Змагання відбудуться 28 листопада в Мінську. Спортсменка планує змагатися на треку в груповій гонці. Каже, в Олімпійських іграх участі не братиме через несправедливе ставлення до себе тренерського складу. За олімпійську ліцензію Ганна Соловей цього разу не бореться. Каже, частково через конфлікт з екс-президентом Федерації велоспорту Башенком та ставленням тренерів до неї. Я просто не бачу сенсу. Ви не шкодуєте? Ні, я не шкодую. Мені Олімпіада – це дуже класно. Та? Це раз на 4 роки, це ціль спортсменів. Але на Олімпійських іграх життя не закінчується. І досить таки престижно виграти чемпіонат світу. Бронзова призерка цьогорічного чемпіонату Європи на велотреку груповій гонці в Нідерландах, заслужений майстер спорту Ганна Соловей готується до першого етапу Кубку світу в Мінську в листопаді на хмельницьких дорогах. Вона гостює своїх батьків та спростовує інформацію, що народилася в Луганську. Каже, вона хмельничанка, тут почала займатися спортом, а в Луганськ виїхала в юності, де й прожила кілька років. Тренуватися Ганні допомагає цивільний чоловік. Вінничанин Владислав Кремінський, майстер-міжнародник з велоспорту. Разом вони вже не один рік та побратися офіційно не мають часу, каже Ганна. Владислав розповідає, більше вони перебувають у Вінниці, ніж у Хмельницькому, бо там кращі дороги. Є проблеми з цим, навіть взяти трасу, яка зараз називається Greenway, тобто зелена дорога, яка мала бути зроблена ще в цьому році, закінчена. Але дивлячись, якщо ви будете їхати з Тернополя до Хмельницька і з Хмельницька до Вінниці, цієї дороги абсолютно немає. За словами спортсменів, тренуватися на шосе, а виступати на треку – цілком прийнятна практика для українських велосипедистів. За день, розповідає Ганна, вона долає 120-150 кілометрів. А от потренуватися у критому і теплому треку українцям ніде. Єдиний велодром, який в нас відкрили нещодавно у Києві, я ним пишаюся, це київський велодром. Він є відкритий і бетонний, а закритий львівський у нас в занедбаному стані, у Львові, дуже плачевний, там дуже холодно. Владислав розповідає, у Мінську, де і відбудеться перший етап Кубка світу, теплі велотреки є. І не лише в столиці Білорусі. Наскільки у них великі спортивні комплекси, починаючи від хокейного стадіону і закінчуючи велотреком. Це дуже великі масштаби, і вони дозволяють країні приймати і Олімпійські ігри, і Європейські Олімпійські ігри. Ганна каже, не проти змінити свою коронну дисципліну на іншу та заважає бюрократія в правилах відбору. Тренера дивним чином не захотіли мене ставити на Медісон, я не знаю чому. Вони коригують то тим, що я не чемпіон України. Мені сказали, що твої медалі десь на міжнародних стартах і взагалі твій рейтинг не цікавий. Про інцидент з Башенком Ганна згадувати не хоче. З її слів, ситуацію відпустила, вибачень не дочекалася і не чекатиме. А коли її захочуть виключити зі складу збірної України з велоспорту, перейде в інший спорт. Я займусь, наприклад, стрільбою або буду гребсти. Владислав Кремінський дружину у цьому підтримує. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин дивіться сьогодні о 17-й годині, 19-й та о 20:30. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви знайдете в мережі YouTube, а всі наші матеріали на нашій сторінці Facebook, на нашому офіційному сайті. До зустрічі!